секцію тхеквондо Настя Горбачова прийшла ще 10 років тому. З того часу, каже дівчина, жодного разу не пожалкувала, що обрала саме такий спорт. Спробувала, мені дуже сподобалося і вже перейшло в дещо професійне. Сьогодні Настя Горбачова вже 8-кратна чемпіонка України. Усіма перемогами, каже, завдячує тренеру, рідним та друзям. Мені дуже допомагає наша команда, ми всі разом тренуємося, дуже багато часу проводимо разом, вже здружилися і виходить так, що друг друга підтримуємо, і це дуже важливо. Небо, як ця підтримка знадобилася Насті в Одесі. На чемпіонаті України вона не просто захистила звання чемпіонки, а й виконала нормативи майстра спорту. Я вже довго займаюся цим видом спорту, це вже якби спосіб життя, так би мовити. Ну, і як і любий спортсмен, хочеться досягти найвищих результатів і навчати молоде покоління. Днями молоде покоління взяло участь у Кубку України з тхеквондо, що проходив в Одесі. У Південній Пальмірі хмельницькі тхеквондисти стали кращими. Наша молодь показала, що вона зараз, на даний момент, краще в Україні. Наші юніорки дівчатки зайняли перше командне місце, і юніори, ребята, третє командне місце. Окрім Кубку в Одесі, пройшов і чемпіонат країни. Там хмельницькі тхеквондисти також вибороли звання найкращих. Состав ребят, наприклад, 8 чоловік юніорів. Состав дівчаток взрослих 5 чоловік. Состав дівчаток юніорів 5 чоловік. Крім того, ще Кубок України ми взяли около 10 медалей. Ну, для області майже по 2000 балів. На усіх наші тхеквондисти вибороли кілька десятків нагород. Жартують, вже давно медалі не лічать одиницями. Якщо так пошутити, то більше відра. 5-літрового. Одеські змагання, по суті, завершали цьогорічний сезон тхеквондо. Втім, до кінця року у наших спортсменів є щонайменше ще 2 старти. Закриваємо год неплохо, але це ще не все. Нас ще чекають 2 етапи Кубка міра – Латвія, Хорватія. Нас ще чекають кілька міжнародних турнірів. Тобто ще вже будемо починати підготовку к следующому году, да, хоча ще не закінчили ці 2 головних старти. А окрім цього, одеські змагання були відбірковими до національної збірної. Тож тепер щонайменше 10 хмельничан захищатимуть честь країни на міжнародному рівні. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, головні новини Хмельниччини.